Сьогодні 13.08, у 4 годині 30 хвилин на пункт зв'язку частини 7 державної пожежно-рятувальної частини міста Коломиї поступило повідомлення про пожежу в житловому будинку за адресою село Коблець Коломийського району. До місця виклику було направлено друге відділення пожежно-рятувальної частини та відділення місцевої пожежної команди селища Гвіздець. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що вогнем охоплений житловий будинок одного із жителя даного села. На осінній пожежі було подано два ствола АБ на осінній пожежі. За словами власника даного житлового будинку, він проживав разом із своїм, так сказати, колегою. Зі слів його, що нікого в будинку не перебував. Але в результаті вже після осінньої пожежі та проведеної розвідки та розбирання будівельної конструкції на місці пожежі було виявлено тіло загиблу. На даний момент усі обставини та факти загибелі людини встановлюються та особистість даного громадянина так само встановлюється. На даний момент не можна встановити. Звертаємося до всіх мешканців нашого краю. Будьте вкрай обережні, тому що з початку року на території Коломийського району вже внаслідок пожежі загинуло троє людей. Основними факторами та причинами виникнення даних пожеж та загибелі становиться саме є людський фактор, а саме необережність під час куріння, необережність поводження з вогнем. Так само хотіли сказати, що за минулий рік, 2018, на території Коломийського району загинуло 10 осіб, а в місті Коломиї одна особа. Також, хочемо, щоб ви краще і обережніше ставились до свого здоров'я та майна, бо тому що недбале ставлення може призвести до великих матеріальних збитків, а нерідко і до людських жертв.